Челядник Жиялем доти, закид про нього пам'ятають. Вечір пам'яті ізвісного поета Василя Вароді днями відбувся у його родному селі Королево в школі номер 2, де вчився поет, де встановлена меморіальна дошка Василю Вароді. За русинською традицією дійство почалося із молитви. Марії, ми зібралися з вами тут, щоб почтити, помолитися, вспомнити того, хто колись своїми, може, босими ножками приходив у цю школу, приходив ради того, щоб вчити те, як ми кажемо, знання, ту першу азбуку навчитися, а потім піти в той світ, якому заслужив від Господа ту милость і тот разум, який присущий кожній людині, але кожен його так сильно розвиває, як би ми хотіли в житті своєму. Господь да упокоїть його душу і сотворить йому вічну пам'ять. В облавленому спині вічний покой благослови рабу Твою, Христу поминаємо Василю і сотворимо вічною пам'ять. Поет прожив ним 55 років, а й баки челядник талантливий, він швидко робить із любов'ю. І то та енергія любові чувствується в кожній його роботі, у кожному слові. Іменно таким був Василь Вароді, уроджений на благословенних землі у Королеві, де пустили коріння цілі покоління талантливих і благородних людей. На 10-річчя смерті поета у 2008 році на будівлі нашої школи було відкрито меморіальну дошку. Сьогодні виповнюється 20 років з дня смерті поета. Знову у нашій школі проходить захід, який навчає наших дітей краєзнавства, шанувати свої традиції, пам'ятати героїв нашого селища. Василь Вароді – поет від Бога. Ми пишаємося тим, що виросли з ним на одній землі, що ходили до однієї школи і маємо можливість передати цю любов, цю гордість нашим учням, нашим дітям. Він гордився своїм вітцем Іваном, котрий був машиністом паровоза, та з особливою любов'ю розказував про мамку Марію, котра вірила в нього і боготворила його. Та той не дивина, що із першого гонорара він купив мамці стиральну машинку, бо в сім'ї їх було 12, і мамці треба було много трудитися, бо було їм накормити тільки дітей. Коли Василеві було 16 літ, його матері Марії Андріївні віщук напророчив: із цього хлопця буде чоловік не будь-який, бо він, як той вогонь. За справедливість, за хліб і сіль, за мир у світі тривожилась душа поета. І над усе любив, беріг родинне вогнище, оте дивне вогнище, що постійно повинно горіти, бо без його світла і тепла життя не життя. Хвала тобі, родинний мій вогню, за чистий подих і за чисту радість, за те, що ти не дав гніздитись зраді у затишку натруджених долонь. Хвала за хліб, за гроно на лозі, господар я, не подорожній, та дорогий мені і подорожник, загублений в спекотній пелюзі. Єднай нас, вогнище, у слові і у ділі, веди супроти нечисті й облудства, та множиться в твоїм гарячім тілі безсмертя роду, як безсмертя людства. Василь Вароді любив безмірною любов'ю своє рідне Королеве. Як тільки з'являвся на обрії міст через Тису, він починав хвилюватися і казав, що він уже вдома. Тільки бачив хвилі Тиси, це наповнювало його серце радістю. Єдиний раз він не захотів приїхати в Королеву тоді, тільки коли не стало його мами. Це для нього була величезна трагедія. Втрата мами – це болюча рана для Василя була на все життя. Маму він любив великою любов'ю, неймовірно шанував її. І це була така людина, яку не можна було не поважати і не шанувати. Це була мама 12 дітей. Таких мам зараз не буває.
Першим тако повірив у талант Василя був його вчитель Петро Іванович Феденець. Іменно йому казав юний поет свої перші проби пера. Учитель помістив пару віршів у стіни в газеті і переслав добірку до районної. У 1962 році Василь Вародій стає студентом Ужгородського університету. Одна за одну впечатуються в періодиці добірки віршів поета. День такий, що не віриться просто в те, що скоро стемніє навкруг, що життя нас покликало в гості, наче добрий, довірливий друг. День такий, що жалітися грішно, на невдачі, нестачі, біду. Та чому ж ми прощаємо спішно, наче дні, що пішли, ще прийдуть, наче світ не маліє з розлуки, ніби літо не осінь жде, не журімось, опущені руки, навіть дощ, навіть сніг не впаде. Та зустрічаємось, вітаємося словом, погляд, і в руку рука ми приходимо світ для любові, все, що інше, неправда гірка. Дозволь, поете, голову схилити перед великим іменем твоїм. Ти був борцем, життя умів любити і працювати чесно на землі. Не все життя одна суцільна втрата. Чи боротьба за те, аби не твій? Вже 20 літ нема поета, батька, брата, а ти живеш у пам'яті синів. Живе твоє палке, могутнє слово. Ти ніби птах зорить у небі вічний лед. Ти справді птах, в душі ти гордий сокіл. Ти наш королівський соколиний поет. Ти був, ти є, хоч згасли твої крила. Останній мій вже немає слів. Ти вчив будити сонце відпочили, а не лягати спати разом з ним. У пам'яті родини й односельці ти завжди будеш юним і живим. Твоє крилате слово знов воскресло, і знов сьогодні з нами в залі цій. Ти знай, поет, тебе добра зміна. Між нами своє серце ти лишив, між нами пам'ять і любов незрима, яка навік єдна батьків, синів. Дозволь, поете, стати на коліна, подякувати долі, подрузі моїй, за право і можливість народитись з тобою на одній королівській землі. Василь Вародій – поет від Бога, талантливий журналіст, так писали про нього літературознавці. Він міг би ще много створити файних віршів, написати талантливі статті. А й бо його вже не є з нами 20 годів. Він пішов від нас у далекі, незвідані світи. Ученики та вчителі Королівської загальноосвітньої школи номер 2 проникливо читали поезію Василя Вародія, що йшла від серця, від душі. Їду додому, своє королево, є в поверненні цьому зміст. На жаль, ми не можемо зараз запитати у Василя Івановича, який саме зміст він вкладав у свої слова. Але вже 20 років ми з вами вкладаємо у ці слова зовсім інший зміст. Як би нам хотілося, щоб зараз тут, у залі, ми могли поговорити із живим Василем Вародієм, з легендою нашого селища, з нашим королівським поетом, який понад усе любив свій рідний край, свою батьківську хату, любив блукати біля річки Тиси, дивитися на її швидкоплинну воду. І уявляв собі, напевно, що таким самим швидкоплинним є і людське життя. Доля відміряла йому дуже короткий вік, але залишив нам неоціненну спадщину, свої вірші, які надихають нас, які вчать любити рідну землю, цінувати найдорожче, що має людина – життя. Він був великим життєлюбом. І, напевно, цей зміст ми вкладаємо у ці поетові слова. Я повертаюсь знов сюди, до лісу, вітер, до води, які відбилось моє небо. Я повертаюсь до дерев. Мені, як дихаю, і сонце проміє. Ой,
дому. Їду додому, в своє королево. Я в поверненні цьому з міст. За вікнами б'ються дерева, а за мить через тису міст, а за другу ліворуч хрести. Під одним я боюся ходити туди наодинці. Там так тихо, ні зради, ні чути, ні мсти. Усі люди братове собі, не чужинці. Подай село мені любові, тільки, прийми, зігрій такого, який є. Поранять душу ластів'ячі стріхи, а спогад мамчин спати не дає. Чуєш, тисо, я був колись рибою, над тобою галасиком був. Я ставав твоїм берегом і твоїми глибинами, пестив пучками юну габу. Я – це ти, у мені твої струми, твої верби, човни, коміші і затони. Ти – це я, нам однаково сумно, коли в горах сокира відточена дзвонить. Бо з тобою дорога судилась одна, і не треба у світі нам більш нічию. Я люблю тебе, тисо, до синього дна, моє серце впряглося в твою течію. За час своєї творчої діяльності Василь Варудій видав 5 поетичних збірок: «Повноліття», цикли «Червоний сполох», «Плуги і зорі», «Родинне вогнище», «Досвід». Поет був також журналістом, очолював редакцію газети «Орбіта Логос». Під час вечору пам'яті поета ділилися споминами вчителі, учні та його побратими. Я познайомилася з творчістю Василя Варудії ще за студентських років, а зараз, як вчитель української мови та літератури, маю обов'язок донести її до учнів нашої школи, адже діти повинні знати, що в їхньому селищі, Королеві, жили такі відомі, талановиті люди, як Василь Варудій. І тому в першу чергу на уроках української літератури, а саме на уроках літератури рідного краю, в першу чергу ми знайомимо їх з творчістю наших поетів. Василь Варудій для мене був більше, ніж поет, більше, ніж колега по перу, колега по слову. Це для мене як побратим по життю, побратим по духу, тому що і в житті, і в літературі ми йшли багато років пліч-опліч. Він, по суті, взяв мене за руку і завів, і ввів у цю літературу. Ми з ним познайомилися вже фактично у віці юнацькому, дорослому, не дитячому, тому що через різницю у віці у самому селі, попри географічну близькість наших будинків, нашого житла, ми з ним не зустрічалися, а зустрівся я з ним і познайомився через його, в першу чергу, газетні публікації. Як журналіста мене надзвичайно захоплювала його творчість. Я читав із захопленням всі його твори, як у «Молоді Закарпаття», як у «Ревській газеті», у якій він працював, тому що, по-перше, за його надзвичайно майстерну, професійну журналістську роботу, по-друге, за те, що
він описував людей мені близьких, знайомих, навіть рідних. І по-третє, тому що це були твори, написані рукою мого земляка. Це надзвичайно тішить таку мою невелику місцеву патріотичну гордість. Вірші Василя Варуді перекладалися по-мадярськи та язиком комі. З 1977 року він член Національної спілки письменників України. Друкувався в обласних та республіканських газетах «Молодь України», «Ленінська молодь», «Комсомольський прапор», «Літературна Україна», в журналах «Жовтень», «Дукля», в колективних збірниках «Живи Україна», «Сонячний годинник». Написав цілий ряд рецензій та критичних статей, в яких подано аналіз віршів поетів-початківців. Посмертна збірка «З висоти соколиного лету», яка увійшла у 2003 році, вмістила в собі найліпші твори поета, а також в то, що не встиг надрукувати за жизнь. Ученики проникливо і задушевно читали вірші Василя Варуді. У 17 був я мотористом. У 18 став кочегаром, не шукав містечка, де затишно і чисто, а пропахлий парою і ядучим гаром, батьківським експресом путь його продовжив до наступних станцій і до повстанків. Чи здобутки батька на свої помножив, та горів у праці, чесно, до останку, і мене не звали яблуко естества, вже набив на ньому 1000 оском. Хочу нині й завжди бути у мистецтві, поезії робітником, як у 17 мотористом, у 18 кочегаром, не шукати місця, де затишно і чисто, до кісток пройнятись парою і гаром. Друзі мої з цеху, іду до вас на раду і відповідаю словом одним єсть. Берегтись найдужче похвальби і зради, берегти в поезії робітничу честь. Народові заповів нам скарб святий, не грабуванням, працею здобути. Шумить наш лад, його зелену вроду, не переточуючи сліпі крути. Ми раді поділитись скарбом роду. Підходьте, друзі, будемо братами, і хай руки минають за руками, та спільне наше серце ніби птах, багаті ми не золотом, руками, безсмертні ми не в часі, у ділах. У характері Василя Варуді було щось від вогню, енергії, запальний, він міг зігріти, розрадити, підтримати. Ми всі з вогню, із трепету, з боління, одне над нами сонце й небеса, в одній землі одне в нас коріння, одна на всіх нев'януча краса. Вогонь – це життєдайна енергія, фізична активність, воля. Вогонь здіймається, тремтить, палає, даючи нам світло та усвідомлення істини. Це тепло, жар пристрасті, здатність проникати у сутність речей та подій, бачити майбутнє, формулювати принципи та концепції, визначати напрямок. Саме він, вогонь, як символ моральної і духовної чистоти, активного творчого життя з його постійним оновленням та розвитком, провідний у ліриці Василя Варуді. Явилися нечутних пару кроків, я руки простягну, любов, іду до неї сотню років, і ладен шлях той повторити знов. Мені не треба й крапельки причастя, і щедрих вуст розтулених на мить. Іду за вічним, недосяжним щастям. Іду, так серце з Богом живить. Я у військовому полоні, люба дівчино, повір, мені вечір у долоні, золотих насипав зір. Я для тебе з них намистечко зроблю. Ой, не треба, дай лише одну зорю. Дай таку, аби горіла, доки в море плинуть ріки. Дай таку, аби зігрів, дай одну, але навіки. Журавлі, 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 прилетіли до рідного краю, помовчають вони по веснянім ріді і журливо й тихо співають.
Поміж ними одна журавка сумна, походжає, але не співає. Прилетіла вона без свого журавля, а без пари і пісні немає. Розуміють її і сади, і гаї, співчувають здивовані люди, і кричать солов'їв тільки ранки мої, що вона журавля не забуде. І вітри, як брати, на весь світ гомонять, і привітно за крила торкають, та сумує вона, що нема журавля, що без пари і пісні немає. Та зневіри нема у душі і крила, бо такого до віку не буде, щоби рідна земля своїх сил не дала рідним птахам, деревам і людям. Наскільки дорога йому було королева, свідчило хоча б те, що Василь планував все-таки знайти тут невеличку ділянку біля Тиси. Він казав мені, отой трикутничок біля Тиси, ми обживемо, поставимо там невеличку хатинку і будемо жити. Він хотів і планував повернутися додому. Нам усім королівчанам ближче до всього, то його притаманна йому, тільки йому тема повернення до рідного дому, до рідного краю, до своєї малої батьківщини, до свого рідного краю. Дуже багато нас єднало і як учнів незабутнього Петра Івановича Феденця, учителя, словесника, який багато років по-батьківськи опікувався нами. І коли ми вчилися ще у 5-6 класі, десь так починаючи, звичайно, Василь уже на той час закінчував школу, і до практично багато років, до останніх днів свого земного життя, Феденець Петро Іванович спілкувався з нами, турбувався про нас, цікавився, як ми пишемо і як ми живемо. Ще хочу сказати, що його поезії саме повинні звучати. Їх не треба читати з листа очима, їх треба слухати. Бо коли поезія звучить, так з великої літери звучить, оце і є справжня поезія. Любіть поетів за життя, даруйте квіти поетесам, бо щастя істина проста, на всіх дорогах перехресних, на всіх дорогах, на стежках, поети, вічні перехожі, ідуть з надіями в думках, і вам пророчать дні погожі. Нехай ідуть, нехай спішать, ступайте їхні світлі тіні, над ними Божа благодать, святих небес благословення. Це їх слова дивують світ, це їхній смуток трави хилить, для новизни майбутніх літ вони несуть духовну силу. Вони замолюють ваш гріх, висівають зорі в небі. Коли приходите до них, ви повертаєтесь до себе. Любіть поетів. Він був талановитий і поет, і журналіст, і публіцист, і прозаїк. Це був людина надзвичайно багатогранна і надзвичайно талановита у всьому. І в житті, і в роботі, і в творчості, і в взаємовідносинах із людьми. На превеликий жаль, у Господа були інші плани, і ця втрата, його відхід у інші світи боляче вдарив по нас, по родині. Я думаю, що і по всіх, хто його шанував і любив. У нього було неймовірно багато друзів. Це свідчить хоча б те, що його поховання було настільки багатолюдним, стільки людей зібралося проститися із Василем. І тільки добрі слова говорили про нього. Він був життєлюбом і створював довкола себе отаку ж атмосферу життєлюбства і радості. Колись казали, що нема пророка в своїй отчизні. А сьогодні ми щойно побачили, що як королівчани цю істину спростували. Вони довели, що є такий пророк у своїй отчизні. А це підтверджується те, що пам'ять про нього живе не на словах, а живе у ділі. І Василь повертається сюди. І зрештою не повертається, тому що він тут прописаний назавжди в своєму рідному селі і в серцях своїх земляків, своїми творами, своїми
вчинками, які залишили по собі дуже і дуже світлу пам'ять. А це взагалі надзвичайно важливо, коли слово людини мовлене, написане, і її вчинки збігаються у всьому тому, що залишається світлою, доброю пам'яттю. На вечорі пам'яті Василя Вароді його вдова Христина Карита представила і подарила школі і бібліотеці книгу «Спалила мить літа розлуки», у яку вийшли журналістські статті поета та спомини про нього ізвісних літературознавців та поетів. Вечір запомниться многим, а найголовніше молодому поколінню, котре буде строїти нашу державу, любити її і вболівати за неї так же одержимо, як і поет Василь Вароді.